Мої вітання на Суспільному. Тема дня. Цьогоріч зафіксований перший в області випадок укусу отруйної змії. Стався він у Славутському районі. Гадюка напала на жительку села Кам'янка 8 травня. Того ж дня жінку госпіталізували в реанімаційне відділення Славутської центральної районної лікарні. На той момент вона перебувала у важкому стані. Про це повідомив нам головний лікар Славутської центральної лікарні Віктор Іващук. На сьогодні жінка одужає. А про те, де в області водяться отруйні змії та як убезпечити себе при зустрічі з ними, говоримо сьогодні у цій студії. Для вас працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Я нагадую всім телеглядачам, що працюємо ми у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови телефонами або у соцмережі Facebook. А я готова представити вам гостя нашої студії. Тож знайомтесь, Валентин Говорун, вчитель біології Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка, краєзнавець, автор навчальних посібників про фауну нашої області. Доброго дня! Добрий день. Пане Валентин, давайте почнемо одразу з того, а де ж водяться у нас змії? Чи є якісь критичні зони, де їх найбільше, де найменше? На Хмельниччині гадюка звичайна є отруйною змією, яка найчастіше всього кусає наших людей, в тому числі і дітей. Концентрація виду спостерігається найбільше в лісовій зоні, тобто це північ нашої області, це Шепетівський, Славутський, Ізяславський, Полонський райони. Тут на один гектар приблизно на окремих ділянках може бути від 8 до 10 особин, а на інших ділянках можуть бути іноді під час розмноження, особливо весняний період, до декількох десятків. Деякі джерела говорять про те, що можливі випадки, коли на одному гектарі є до 90 особин. Щільність виду дещо спадає на південь, тому я маю на увазі, перш за все, центральну частину Хмельниччини, так як зменшується кількість лісів, і також на півдні ще менше зустрічається цей вид. Хоча він присутній скрізь по всій нашій території. Гадюка звичайна цікава тим, що вона в природі входить в ланцюг живлення живої природи і разом з тим контролює дуже багато видів, особливо гризунів, мишей, пацюків, і сірий пацюк, і чорний пацюк, і також комах великих, якими вона харчується. Гадюка, окрім цього, в нас на Хмельниччині є ще інші представники плазунів, це, наприклад, веретільниця, вуш водяний, який люди часто плутають з гадюкою, вуш звичайний, мідянка. В наших заплавах рік великих можна бачити черепаху болотяну, ящерку живородну, ящерку прутку і ящерку зелену. Ящерка зелена зустрічається навіть на суходолах, ящерка живородна на горбах і так далі. Пане Валентин, а ящерки теж бувають отруйні? Ні, ящерки наші не отруйні. Вони є певним доповненням нашого природнього комплексу і також контролюють чисельність інших видів, наприклад, комах. А серед отруйних саме гадюка єдиний вид, який можна зустріти? На нашій території гадюка, звичайно, це єдиний вид, який є найбільш небезпечним. Він небезпечний і для дорослих, і особливо для людей, яких знижений імунітет, якщо вона кусає, і особливо для малечі. Я пам'ятаю, коли я писав книжку «Риби, земноводні плазуни і звірі Хмельниччини», то якраз в цей момент я в газеті «Подільські вісті» знайшов таку статтю, в якій писалося про те, що в місті Полоному, майже в центрі міста, на вулиці Герасимчука, є дитячий садок, і в тому дитячому садку вкусила гадюка двох вихованців. Відповідно, діти потрапили до лікарні обласної, і, як на той час сказав головний педіатр, про те, що перша дитина почуває себе гірше, а друга набагато краще. Очевидно, гадюка, першу вкусивши, ввела достатню кількість отрути,
а інша отримала лише укус, а меншу концентрацію отрути. І це якраз є таким випадком неординарним. І тут пояснень особливих може бути в тому плані, що так як вид має велику щільність, то можливі, особливо вночі, під час полювання, гадюка мандрує в певному напрямку, щоб знайти собі їжу відповідно. І не перебирає, чи це ліс, чи це місто і так далі. То ми можемо зустріти навіть у парку отруйних змій, там, до прикладу? Можуть бути. Навіть в Хмельницькому, я пам'ятаю одну із передач, коли біля лавки жінка побачила гадюку, і це була саме гадюка звичайна. І не могли визначити, що це за вид з'явився в нас в парку імені Чекмана. Пане Валентин, в нас ще є коментар Руслана Юшкевича, він власник тераріумів, і от він також дав коментар, про що провокує плазунів от саме нападати. Давайте послухаємо це у коментарі, а потім ви доповните. Що часто ми з терроромістами збираємося на загал, допомагаємо людям, інформуємо людей по таким от випадкам, як безпечно гуляти на природі, що робити, коли зустрічаєш змію. Тобто, як розпізнавати, це ядовите, не ядовите, бо найчастіше люди просто бачать змію і зразу намагаються її вбити. Що взагалі є неправильним, тому що будь-яка змія в природі, вона боїться людину, вона відчуває, вона не має вух, вона не чує, але вона відчуває вібрацію, коли людина йде. І тоді вона намагається зразу втекти. Найбільшу небезпеку гадюки становлять навесні, коли тільки-тільки вони виходять з сплячки зимової, вони тоді найбільше яду в собі мають. І, як правило, вони трошки агресивні, тому що починається шлюбний період, вони один за одного борються за територію. Тоді вони мають більше яду, і тому їх укус вважається більш небезпечним. Але спеціально гадюка ні в якому разі не кусає. Будь-яка ядовита тварина, чи це змія, чи це там павук, чи щось таке, вона яд економить, отруту економить, тому що вироблення отрути потребує дуже багато енергії. І вона використовує це в крайньому випадку. Є помилковим, інколи люди оцим грішать, вони намагаються не обійти змію, а намагаються її рукою вхопити і відкинути. Це часто буває, наприклад, коли мамашки, наприклад, за дітей переживають, вона може в пориві такого материнського інстинкту схопити і відкинути. Буває, людина працює в полі, втому, не чує, вітер задуває, або пов'язка на вухах, якби може не почути, як змія сичить, і працюючи десь в траві, просто її зачепити. Якби. Тоді змія, вважаючи, що на неї напали, може цапнути. Отож, пане Валентине, які у вас будуть коментарі? Відносно цього я хотів би сказати те, що, по-перше, причиною укусу людини є сама людина. Адже вона не знає, як себе поводити в природі. Справа в тому, що природа – це велика книга, яку треба вивчати. І діти ми в школі навчаємо певним моментом, даємо знання біологічні для того, щоб дитина знала, як спілкуватися з природою, як себе поводити з тими чи іншими тваринами. Гадюка дійсно, як сказав герпетолог в даному випадку, і коли наступає на цю тварину, то це 100% буде укус. Тобто, якщо на змію наступити, 100% буде? Так, буде укус. І друге, це коли людина заходить у малий ареал, скажімо так, на малу територію, де знаходиться гніздо саме цього виду. І тоді гадюка мати, відповідно, обов'язково вкусить. Я радив би тим, хто знаходиться в лісі, в лісах, тим більше в лісі невідомому, коли ви йдете, ви обов'язково маєте дивитися не тільки на дерева, не тільки цікавитися птахами, їхнім співом і так далі, але і дивитися під ноги, тому що в цей момент, особливо і під восени, і навесні, гадюки, як правило, дуже активні, особливо всередині дня, коли прогрівається сонечко,
і вони виходять погрітися на певні камінчики, на відкриту територію, на галявину. І в цьому випадку ми можемо наразитися, наступити на неї. Чи треба слухати їх теж, тому що вони, як тільки відчувають небезпеку, вони піднімають свою голову, починають сичати. І людина, відповідно, яка знає, вона повинна обходити. В цьому випадку небезпека їй не буде загрожувати. І ще одна порада. Обов'язково бажано, що якщо ви йдете по лісу, треба мати невелику палицю для того, щоб в разі найменшого руху цієї тварини можна було її відштовхнути в сторону для того, щоб і не завдати їй шкоди, і самому, щоб вона вас не вкусила. Ні в якому разі не можна брати ні за тіло руками, тому що швидкість удару гадюки набагато раз перевищує наші рухові можливості, руки нашої. Тому це є небезпечним, і цього все треба пам'ятати. А от є сезонність якась? Ми вже поговорили про те, що якщо змія там захищає так свою територію, вона є агресивна. А от якщо саме сезонність, там весна, літо, ви вже почали про це говорити, осінь, в які періоди от найбільш агресивні плазуни? Найбільш агресивні навесні. Саме тоді вони створюють і об'єднуються в групи самців, ведуть своєрідні в лапках тукування, тобто вони змагаються між собою за самичку. Це змагання полягає в тому, що один самець повинен голову іншого самця наблизити до землі, немовби прижати, і в цьому випадку він має право на самичку. І в цей момент, коли в гадюк звичайних з'являється потомство, материнська особина, та й всі вони є досить агресивними. Тому такі місця в лісі, де багато чагарників, де галявини, треба бути дуже обережним, тому що в цих місцях можуть знаходитися гадюки. І, як правило, краще обходити. Дякую. Про те, що ж робити, якщо вже є укус, рекомендації є в Руслана Юшкевича. Далі продовжимо у цій студії. І нагадую всім, що ви можете долучатись до нашої розмови або телефоном, або дописуйте у соцмережі Facebook. Ми чекаємо. А зараз коментар. Якщо говорити про рекомендації, що робити, якщо вже вкусила тебе гадюка, в першу чергу нічого не робити з самим укусом. Подивитися уважно, є поняття сухого укуса. Інколи буває, що змія може просто цапнути, зуби там хоч і невеличкі, але вони глибокі, і зазвичай цього вистачає. І тому треба подивитися, якщо не виступає звідти, зазвичай організм реагує на отруту, і він цей яд намагається видушити. І тому видно, якщо є ці от крапельки оцієї отрути, це значить, що вже організм почав з нею боротися. Не потрібно перетискувати ні в якому разі, не потрібно висмоктувати, тому не потрібно кусати, припалювати. Це все не допомагає. Тому навпаки, це щось гірше робить, чи травмує оту ділянку, яка є біля самого укусу. Тому в першу чергу багато води, дуже багато води, антигістамінні, тобто протиалергенні, любі, які тільки є. І звернутися до лікаря, якщо, наприклад, там люди старшого покоління, вони можуть гірше на це реагувати. Діти можуть, тому що вони самі, об'єм тіла маленький, якби на них може реагувати якби організм сильніше. Пане Валентин, у вас були випадки от укусу змій, і що можете додати до слів пана Руслана? Ну, в мене особисто в житті я бачив гадюку, коли був студентом Вінницького державного педагогічного інституту на той час. І в нас проходили польові практики, ми стикалися з багатьма плазунами, в тому числі черепахами, ящерками, і зеленими, і прудкими, і гадюками, і вужами. Ось, і відповідно були завжди обережними, тому що доценти, професори нам пояснювали, як це треба дотримуватись, і як поважати треба територію тварин, що це їхня домівка, відповідно, і вони, відповідно, повинні мати ту територію, на яку вони себе почувають гарно і вирощують своїх нащадків. Що я хотів би додати? Так, дійсно, як герпетолог сказав в даному випадку, не можна накладати жгут
бо це небезпечно, тому що мертвіють тканини. Не можна припікати рану, не можна її розрізати і випускати кров, тому що це вже, ну, якби не буде ефективним, тому що кров дуже швидко рухається, і вона цю отруту захоплює і несе по великому і малому колу кровобігу людини, відповідно викликаючи різні запальні процеси. І разом з тим сама кров, тобто і формені елементи крові, і інші складові, і сам імунітет людини починає боротися з цією отрутою. Тому деякі, скажімо, знавці висловлюють все-таки думку, що можна на першому ж етапі, як тільки потрапила отрута, та, яка вже потрапила в корінне русло, там вже нічого не зробиш, а та, яка ще знаходиться на рані, то можна відповідно її відсмоктати там і тому подібне. Є така думка. Я насчет цього не можу категоричним бути, але, як правило, більшість фахівців говорять, що треба чим швидше хворого доставити до медичного закладу. І, відповідно, в медичному закладі є антидот, антигадюка називається. Відповідно, якщо достали за 30-60 хвилин, то його, якщо ввести, то він ще спрацьовує. І людина при цьому переносить набагато легше цю небезпеку. Ну і для того, щоб покращити ще стан, то є такий препарат супрастин для того, щоб боротися з алергією, яка в цей же момент виникає і відповідно викликає такі сумні наслідки. Я хотів би трішки прокоментувати стан самого пацієнта, який, скажімо, укушений. Ну, по-перше, у нього спостерігається одразу в'ялість, головна біль, нудота, інколи блювання. Ще спостерігається те, що пришвидшується пульс, ну і запаморочення. Запаморочення відбувається. Тому таку людину бажано, відповідно, якщо немає поруч медиків, надати по можливості допомогу, ту, яку я сказав, і людину розмістити в горизонтальному положенні. Ноги мають бути дещо вище голови. Ось, і давати багато пити, солодкого. Саме не можна ні в якому разі цій людині давати, скажімо, горілку чи якісь інші спиртні напої, тому що організм в цей момент і так бореться з цією хворобою, цією отрутою. Цікавим є, звичайно, і те, що люди молодого віку краще переживає, скажімо, там 18, 20, 30, 40 років краще. А вже пожилі старі люди, вони переживаються важче, там 60 років, 70 років і так далі. Тому треба бути обережно з цими тваринами. Пане Валентин, якраз чи є оцей антидот, про який ви згадували, ми дізнавалися в департаменті охорони здоров'я. Давайте почуємо, що ж вони нам відповіли. В області на сьогоднішній день немає антидоту, тобто сироватки від отрути гадюки. Буквально в березні місяці і наприкінці 2017 року тих п'ять доз, які в нас були в області, вийшов термін придатності. Випадки дуже рідко зустрічаються, і якщо такі випадки є, надання первинної допомоги і правильної, і дезінтоксикаційних заходів в реанімаціях наших лікувально-профілактичних закладів достатньо для того, щоб обійтися без сироватки отрути гадюки. У нас були приклади ще раніше, в тих минулих роках, коли успішно, ефективно при проведенні оцих дезінтоксикаційних лікувально-профілактичних заходів люди спокійно виходили і залишалися живими. Десь в лютому, мабуть, місяці цього року в Україну зайшла гуманітарка з Індії, де крім різного роду імунобіологічних препаратів нам предоставлено ще і сироватку проти отрути гадюки. Вже
на початку квітня вже от є наказ, будемо так казати, Міністерства охорони про розподіл, і ми очікуємо цієї поставки на нашу область розподілено 45 доз, тобто на 45 чоловік. Таку ситуацію маємо по області. А ще хотіла запитати, пане Валентин, якщо зустріч з гадюкою трапилась, до прикладу, на городі або у подвір'ї приватного будинку, про що це може говорити? Чи можна припускати, що десь є скупчення, до прикладу? Ну, справа в тому, що плазуни, в даному випадку гадюка звичайна, вони також мандрують. Тобто в них є певна територія, до якої вони, як правило, прив'язані. І так як вони, перш за все, будуть і зимувати на цій території, а для зимівлі вони вибирають це старі пеньки, скажімо, які згнили, і коріння розклалися, і ось ці ходи вони використовують для свого житла. Вони використовують також нори гризунів, ось різноманітних. Відповідно, ці тварини дуже пристосовані добре до тих умов, в яких вони живуть і процвітають. Ну, я хотів би зупинитися ще на тому, що гадюка в цілому, якщо говорити, то стає статево зрілою на 4-5 році життя. І вже здатна до розмноження лише тоді, коли довжина тіла самця досягає 34 сантиметри, а самиці приблизно 45 сантиметрів. Вони паруються одразу після другого-четвертого тижня навесні, після зимової сплячки, і відповідно виводять своїх малюків. Це так, я і задаю таке питання. Якщо щільність весні зростає, тобто навесні вона, як правило, зростає. То от якщо навесні, до прикладу, ми зустріли на городі чи в подвір'ї, там в селі, до прикладу, от саме отруйну змію, гадюку, то це може говорити, що от десь є, до прикладу, гніздо, і людина, ну, знаходиться у небезпеці, бо також змія також буде, ну, захищати свою територію? Ну, звичайно, звичайно. Це може бути, скажімо, невеличкий гай, невеличкий ліс десь поблизу. Ось, вони можуть мандрувати до 10 кілометрів, я так вважаю, інколи і більше, ось, шукаючи собі здобич. Особливо, коли молодняк, про який я тільки що говорив, він розповзається, він опановує свою невеличку територію для того, щоб виживати. Він шукає сховище для того, щоб пережити несприятливий період зимовий. І тому, що це холоднокровні тварини. От в нас є ще декілька хвилин ефіру. Я би дуже хотіла, щоб ви сьогодні зазначали про те, що найбільшу небезпеку ці укуси несуть саме для дітей. От якщо все ж таки родина вибралась там до лісу чи до озера, так, і як потрібно вдягтися, що потрібно з собою взяти, які заходи безпеки повинні бути для того, от, щоб себе максимально і свою родину убезпечити? Ну, я би не радив їхати до тієї території, яку ви ще не знаєте. Яка ви не знаєте тих тварин, які можуть зустрічатися на цій території. Ну, краще всього, голова сім'ї, батько, він повинен турбуватися не тільки про те, щоб розмістити дітей, там дружину, розвести вогнище, і там, щоб дружина приготувала їжу і шашлики, і відпочити. Але він повинен довкола пройти, подивитися обережно, як я вже говорив, яким чином, стан довколишньої природи. Тобто подивитися, чи є ті самі змії, чи є вожі, чи є їжаки десь, може, чи може бути лисиця. У нас неодноразово буває, що бувають такі періоди, що лисиці скажені з'являються і так далі. Тобто треба бути досить обережним, і якщо вже малюки виводиш на природу, то треба бути вожаком своєї родини і турбуватися про неї. Дякую, пане Валентин. Дякую за те, що сьогодні завітали у нашу студію. Нашим глядачам дякую за увагу. І нагадую, що сьогодні в нас у гостях був Валентин Гаварун, вчитель біології Хмельницького колегіуму імені Володимира
Кузубняка, краєзнавець, автор навчальних посібників про фауну нашої області. Говорили ми про те, де в області водяться отруйні змії, як себе уберегти. А якщо ви не встигли подивитись передачу усю, тому заходьте у соцмережі Facebook і завжди зможете бути в курсі всіх справ. А на сьогодні це все. Зустрінемося вже у понеділок. Всім гарних вихідних!